філармонія горіла раз, само будівля горіла три рази. Це 911 рік, 43 рік. Війна світова друга, там дуже багато руйнувань було. Ну, третій раз це і за старої проходки, це 2009 рік. Тобто 12,5 років ми не маємо власних залів, власного концертного майданчика. Ну і я тут уже, скажімо, 11-й рік, то застав тут сірі, просто сірі стіни, все, ну, все в аварійному стані, як і багато закладів культури, на жаль. Але на сьогодні, що зміниться, ми вже можемо бачити. В цьому, стоячи в цьому світлому залі, перше те, що це буде світло, красиво, пошатно. Ну, я б, напевно, сказав, і побагато, тому що сам білий колір, сама ця аура якось надихає на щось чисте, гарне.